Перед виходом на лінію вологе прибирання. За чистотою у комунальному автобусі слідкує пані Галина. За одну поїздку тут налічують до 100 пасажирів. В общем, обрабатываем, да, постоянно. Жінка 2 роки працює кондукторкою. Сьогодні на зміні в 14-му А. Цей автобус придбала група «Метінвест». Металурги подарували місту 8 пасажирських МАЗів вартістю майже 15 мільйонів гривень. Люди дуже довольні, що у них з'явився транспорт. Кондиціонери, табло, озвучка тут є. Окрім цього, чекати на транспорт доводиться менше, запевняє Микита. Хлопець користується спеціальним додатком, відстежує рух маршрутів по всьому місту. Дуже удобно. Я завжди знаю, коли приїде тролейбус. Тут заходиш, тут все видно. Тут маршрути і все. Але вона працює з інтернетом. Це стало можливим завдяки GPS-трекерам, якими облаштований кожен автобус і тролейбус. За тим, як дотримуються графіку водії, слідкують диспетчери. Кажуть, раніше контролювати роботу транспорту доводилося на кінцевих зупинках. Тепер можна побачити рух в режимі онлайн. Тобто все це було, можна сказати, на ощупь. А благодаря даній програмі ти все бачиш в режимі онлайн-времені, що дозволяє улучшити, ускорити свою роботу. Службу відкрили 4 роки тому. Вартість інвестицій металургів – понад 1,5 мільйона гривень. На сьогоднішній день ефективність доволі-таки висока. Тобто практично там 99-98% соблюдення розписання, регулярності. Що це дає? Це дає, прежде всего, впевненість в тому, що транспорт для пасажирів буде рухатися правильно. Да? Ми можемо спокійно планувати, можемо виходити на остановку, глядя там, в мобільне приложення. Василь Клад наголосив, саме сучасні технології дозволяють фахівцям управління перерозподілити пасажиропотік та зменшити навантаження на транспорт. Валентина Чуріко, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».